одним з найважливіших атрибутів державності. Гарантом свободи та незалежності України є її Збройні Сили. 6 грудня українці відзначають одне з найважливіших національних свят – День Збройних Сил України. Щодня тисячі бійців ЗСУ захищають території України, відстоюючи її кордони на землі, у воді та в повітрі. До Дня Збройних Сил України ми маємо честь на території Богуславської громади розгорнути 12-метровий прапор миру. Прапор миру розпочав свій шлях на вершині Говерли, і відтоді він мандрує Україною. А його кінцевою точкою має стати деокупований Крим. Це символічний акт є уособленням того, що молоде покоління продовжує боротьбу за світле майбутнє України. Ми, українці, нація незламна, миролюбна, толерантна, в обіймах єдності і теплоти народжується мир і щастя. Всеукраїнський флешмоб «Все є Україна, все є перемога, все є ЗСУ» на Богуславщині стартує. Україна! Це воля! Україна! Це сила! Україна! Це дух! Україна! Це єдність! Україна! Це незалежність! Вкрилися ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав на збір за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. На морозі синє-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ у формі ЗСУ, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ. Синє-жовте серце – ваша доля, бо обрали праведну стежину визволяти землю і боротися за волю, за Дніпро, Карпати, за Вербу й Калину. Синє-жовте серце – ваша правда, рідне захищаєте усе своє. Подолаєте ви ворога і виженете ката. Ми народ, ми нація, ми є. Україна! Це воля! Україна! Це сила! Україна! Це дух! Україна! Це єдність! Україна! Це незалежність! Плекав нас бір за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Синьо-жовте серце – ваша совість, бо не даєте перетворити землю на руїну. І колись напишемо ми повість про геройство вас, синів країни. Синьо-жовте серце – ваша вірність, ваша відданість у військовій справі. Непоборність, нездоланність, незборимість – серце ж віддали своєї державі. Синьо-жовте серце – наша єдність, бо соборні справжні патріоти – люди з синьо-жовтим гордим серцем, сини і доньки українського народу. Україна! Це воля! Україна! Це сила! Україна! Це дух! Україна! Це єдність! Україна! Це незалежність! Чисні хоч, і вірні без зупину, нам Україна вище понад все. Плаче земля, плаче гарячими краплями калини. За кожну втрачену доньку, за кожного рідного сина. Ми ніколи не забудемо імена тих героїв, що полягли за наше з вами майбутнє. Світла їм пам'ять. Пам'ятайте тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні. Україна! Це воля! Україна! Це сила! Україна! Це дух! Україна! Це єдність! Україна! Це незалежність! Все є! Україна! Все є! Перемога! Все є! ЗСУ! Слава!
Show me right.